Тут в цьому питанні взагалі є дві сторони медалі. Одна сторона – це є, звісно, вже військова, друга сторона – є політична. Це ж таке, війна – це є продовження політики. І тому ми для себе, значить, що на восьмому році війни, коли ми реально в стані війни, хоча, на жаль, влада, як ця і попередня, не наважилася жодного разу війну назвати війною. Завжди прикривали це АТО, АОС там, чи щось інше. Чому? Тому що під час війни, і навіть якщо б ця територія, не вся Україна, входила в територію війни, там, принаймні, Схід, Донбас, то є певні обмеження щодо діяльності влади, є певні обмеження щодо політичних дій і так далі. І, можливо, через це було і невигідно їм запроваджувати. Хоча ми жили в війні, ми і мислили в війні, ми допомагали всім, що мали для армії. Кожен волонтерів, їздили на Схід. Особисто я багато разів був, але скажу вам одне. Ми бачили становлення української армії, розуміючи, в якому стані вона була і яка вона є зараз. Це зовсім дві різні армії, це дві різні України. І це не 14-й рік. Тому, звісно, що виглядає всі ті заяви про повномасштабну війну зі сторони Путіна, як божевілля якесь, тому що це реально людина, яка би собі підписала смертний вирік. Тому що ми розуміємо, що це провал військової його операції, просто росіяни не здатні це зробити. І навіть якщо б вони зайшли, вони б вже звідси не вийшли. І тут це був для них крах. Військовий, політичний, економічний, і ми розуміємо, що би створилося в Росії, які би це закінчилося як мінімум переворотом і в кінцевому результаті, навіть може ліквідацію Путіна. Тому розумію, що це все фарс політичний, який розігрується десь тиск, такий шантаж з єдиною метою. З метою, і вони це відкрито всі говорять, і це вже говорять не тільки наші вороги москалі, так? Це вже відкрито говорять навіть і західні політики. Це виконання Україною тих зрадницьких мінських домовленостей. Тобто єдине їхнє завдання – це імплементація от того Мінська, який був підписаний попередньою владою, для того, щоб ми практично капітулювали, щоб ми розірвали нашу державу зсередини, заклали цю міну, яка їх просто знищить Україну, щоб ми амністували терористів, провели там вибори на Донбасі, дали їм окремий статус, в кінцевому результаті перенесли всю цю війну на всю територію України. От яке їхнє завдання. Перетворення України на такий дестабілізаційний острівець, який можна далі шантажувати і робити все, що завгодно. Для нас є, для політичних сил, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яку я представляю, не будучи тоді ще народним депутатом в парламенті, я пригадую 14-й рік, як цей закон вносився про особливий статус Донбасу, коли вигнали журналістів, відключили табло, коли ми на знак протесту карточки витягнули з голосування, тоді говорили, що цього не можна робити. Але тоді ніхто на це не зважав, зробили. Після того, на жаль, продовжували це вже робити, бо ніхто не давав і не уповноважував тоді владу підписувати такі мінські домовленості. Ніхто цього їм не дозволяв. Після того, звісно, вже було намагання внести зміни в Конституцію. Я вам нагадаю, 15-й рік, 31 серпня, якою ціною нам вдалося зупинити демонтаж України, тобто переписування нашої Конституції. А в законі чітко говорить Конституційному, є 157 стаття, що під час війни не можна вносити жодні зміни. Бо Москва тоді завдяки Мінську, цій платформі, так би, нормандському формату, завдяки своїм союзникам, Німеччині, завдяки Франції, Макрону і Меркель, вони змушували вписувати в Конституцію, в основне тіло нашого закону, якраз оці закони про федералізацію, оцей особливий статус. І ми тоді зупинили, що до сьогоднішнього дня ще хлопці перебувають за ґратами, сидять, але розуміючи, що це може стало гарантією збереження нашої держави. Тому, друзі, перше, ми як всі єдині, маємо політично для себе усвідомлювати, що ми не можемо навіть і говорити про виконання якогось Мінську. Це раз. Друге. Ми маємо попереджувати владу, хто б це не був, Порошенко чи зараз це Зеленський, що вони навіть нехай не думають, що ми їм не дозволимо жодного наміру навіть впроваджувати Мінськ. І це всі мають знати як аксіома, що ми готові краще воювати, ми будемо стояти за Україну, але ми не підірвемо нашу державу зсередини. Те, що вони намагалися зробити.
Сьогодні політично ми бачимо, які відбуваються ігри. Так, з одної сторони, приємно, коли Захід допомагає Україні той самою же зброєю. Той же, хоча ми розуміємо і їхні зобов'язання, бо в 94-му році ми віддали третій ядерний потенціал. Це в рази більше, ніж Китай має сьогодні. І не знаю, чи Китай буде мати його, такий, який ми віддали. І скільки він вартує мільярдів чи трильйонів доларів, те, що ми віддали ці ядерні боєголовки, які б сьогодні навіть нереально їх зробити. Але за 8 років. За 8 років. Я говорю не те про те, щоб ми вже могли б і відновити той ядерний статус своєї держави, хоча ми є так ядерна держава. Ми видобуваємо уран, переробляємо, у нас атомні електростанції, у нас є навіть наукова база, і, звісно, вже говорять і на самі науковці, що плутонію брудну бомбу можна зробити досить швидко, буквально до півроку часу. Але не про те. Про те, мені прикро те, що ми сьогодні не розвиваємо наш військово-промисловий комплекс. Що український військово-промисловий комплекс входив буквально декілька років тому ще назад в десятку кращих військово-промислових комплексів в світі. Наші розробки унікальні. Наші розробки найкращі. За них зараз б'ються. Б'ються країни Африки, Азії, арабський світ готовий тут в черзі стоять з чемоданами, тільки дайте, продайте нам якусь вашу там розробку. Але йде тотальна блокада. Як і раніше, так і зараз. Агентура ФСБ у всіх щаблях влади. Серед спецекспортерів, серед на заводах, на інших установах, яка не дозволяє впроваджувати ті розробки. Найкращий, один з найкращих в світі танків, «Оплот», так? І «Оплот-2», який має Україна. Ви знаєте, скільки в нас його на зброєні? Аж один. Одна штука. За 8 років. Люди добрі. Це не саботаж? Це хіба не те, що йде підрив всередини нашої держави і її військового потенціалу? Про який напад, про який наступ ми би сьогодні говорили, якщо при правильній політиці на сьогодні українська армія має бути найкраща в Європі, найбоєздатніша, і тоді проблеми жодних би не було. Ми говоримо за вступ НАТО, знаєте, мені це нагадує Макіавеллі приказку гарно. Матимеш хороше військо, матимеш хороших союзників. Проситимуться ще нас, щоб ми туди вступили до них. Але давайте, звісно, що почнемо з себе. Почнемо озброювати, фінансувати, виділяти кошти, забезпечувати. Я, повірте, друзі, зараз на престолі посаді голови обласної ради, так, але я ж був 2 скликання в парламенті, і мене це боліло, як народний депутат неодноразово і виїжджав на об'єкти, і спілкувався, і в комітеті працював. Тобто ми розуміючи, наскільки це є важливо, що це є захист, національна безпека для нашої держави. Тому сьогодні я вважаю, які наші дії мали би бути, як на рівні на місцевому, так на рівні державному. Звісно, що на державному рівні зараз мало би бути оголошено, як мінімум, загальнонаціональні військові навчання. Ми мали би проводити ті самі регіональні військові навчання. Звісно, зі своєї сторони, ми як обласна рада проголосували про те, щоб виділити приміщення для територіальної оборони, забезпечити їм всіх необхідним. Там я так і дав доручення, наприклад, розробити такі гарні інформацію, саме Міністерство інформаційної політики дало. Але ці брошурки, які як треба діяти під час надзвичайного стану чи воєнного стану, перевірити всі наші бомбосховища, над якими теж працюємо. Ми неодноразово вже, до речі, і в тому числі з моєї ініціативи збирали нараду з силовиками, з МНСниками, залучили до наради, в першу чергу, це представників облгазу, обленерго, тепло і так далі. Ми розуміємо, що може бути диверсійні атаки, ми розуміємо, що може бути кібератаки зі сторони Москви для того, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Відімкнуть світло, так, і що далі? Ну, звісно, починається маленький хаос. То треба знати, що як діяти, забезпечити генераторами, щоб мали... щоб було безперебойне постачання електроенергії і так далі. Оці кроки ми маємо як на місцях, так само і має бути наше керівництво, як і в тому головнокомандувач на верхах, знати, що ми маємо робити. Бо найгірше, що може бути, це тільки панікувати. Оце би хтось би хотів внести паніку. О, Путін нападе. Та нам, перепрошую, 8 років розповідає, Путін нападе. Та він не нападе, він вже давно напав, ще в 2014 році йде війна і триває. Чи це буде менше, повномасштабніше, залежить від нас. В першу чергу, тому що наскільки ми будемо готові? Якщо ми будемо повноцінно готові, повірте, ніхто сюди не нападе. Правильно пан Микола підмітив, для того, щоб робити наступ, війська ворога мають переважати в рази. Тих 100 тисяч своїх, що вони там нам брязкають, біля кордонів лякають, то хай собі вип'ють холодної води. Ми розуміємо, що для нас це не погроза, ми з ними справимось. Але справа стоїть в іншому, що мені не подобається загально політичний тиск на Україну, на нас, які тисну, щоб ми виконували Мінськ.
Я вважаю, що це неприпустимо. І сьогодні наші дипломати, наші політики, президент і все інше, коли вони їдуть сьогодні в Францію на нормандську зустріч, так, вони мають чітко говорити, що ці угоди підписувалися під тиском, ці угоди є не ратифіковані стороною України. Ну, на жаль, але я би хотів все ж таки визнати, в нас є проблема в парламенті, бо парламент кожного року їх продовжує, закон про особливий статус Донбасу, як і при цій владі, і при попередній теж. І мені прикро, що і в тому числі і слуги, та, або ПЗЖ разом, і, на жаль, і теж Європейська солідарність за це голосують. Неприпустимо продовжувати пролонгацію цього закону про особливий статус і дати чітко зрозуміти, що ми їх виконувати при жодному разі не будемо. А ви були гарантом нашої безпеки, коли ми здавали ядерну зброю. І Будапештський меморандум про це говорить. Так давайте повертатися до формату Будапештського формату, сідати, брати Великобританію, нашого союзника, Сполучені Штати. Нема чого говорити з німцями, французами, бо це не наші друзі. Вони будуть завжди підспівувати Кремлю. Вони в них на зарплаті. І там взагалі всіх попередніх керманичів беруть в канцлерів, потім на роботу у Газпром. Тому давайте говорити об'єктивно і відверто. У нас є наші союзники, ми бачимо, це хто допомагає Україні, хто передає зброю і хто відстоює нашу позицію на міжнародній арені.